стародавня архітектура, унікальна природа та самобутні традиції – усе це є в містечку Ананів на Одещині. Але туристи туди не поспішають, бо не знають про це унікальне місце. Чому про нього варто дізнатися, побачили наші кореспонденти. Ананьєву 265 років. У місцевому музеї розповідають золоті часи з історії міста, середина 19 століття, коли тут бурхливо розвивалася промисловість та проходили торговельні шляхи. Саме тоді на вулицях з'явилися унікальні споруди з червоної цегли. Їх кілька десятків, і вони вважаються місцевою візитівкою. Коли приїжджають туристи, ми показуємо ці будинки, і вони, як приходять в гімназію, попадають в актову залу, у них відкриваються роти, і вони кажуть, що ми в Одесі таку красоту зрідка побачимо. Справжня архітектурна перлина Ананьєва – собор Олександра Невського. Храм вражає своєю величчю. Його спорудили більше як 100 років тому, і нині він є центром духовного життя міста. Кожен приїжджаючий, сюди і паломники приїжджають, сюди не проходять мимо, щоб не зайти в собор. Народ Божий, приходя з вірою душі, отримує то благословення, ту благодать Божію. Навколо Ананьєва мальовничі краєвиди, джерела природної мінеральної води, фруктові сади, чисте й цілюще повітря. А місцеві кухарі не залишають байдужими гурманів, стверджує мер міста. У нас є прекрасна кухня, вона є універсальною кухнею народу України, євреїв і молдаван. Дійсно супер. І тому, коли туристи приїжджали, вони наслаждались нашими плацинтами, вертутами, домашнім віном, самогоном, отримали море удовольствия. Жителі міста неабияк занепокоєні питанням популяризації маленьких містечок, таких як їхній Ананьєв. Держава практично нічого для цього не робить. Ви знаєте, це дуже такий недооцінений міст. О ньому мало хто знає. Насправді він має історичне значення для України. Він навіть по значимості був не ниже, ніж Одеса. Да? А делать очень просто. Нужно тратить деньги на рекламу. Нужно, чтобы об этом городе узнали, на телевизионную, интернет-рекламу. Нужно, чтобы популяризировали. Нужно давать дотации, нужно давать налоговые льготы. Нужно сделать, может быть, более качественную дорогу сюда от трассы. До речі, розташований Ананьєв поблизу траси Київ-Одеса, де проїжджає багато туристів. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область.